Сучасні технології і методи сприйняття розширюють світогляд як для художників, так і для глядачів. Сьогодні будемо говорити про цифрову передачу того, що ми можемо побачити. У нашій студії Ганна Кібовська, художниця з цифрового мистецтва. Дуже раді вас бачити, пані Ганно. Доброго дня. І ми будемо дивитися ваші роботи. Роботи, які трошки незвичні для тих художників, які звикли працювати з мольбертом. У них є полотно, наприклад, чи є папір, є олівець. Є те, що вони можуть зробити, як вони можуть доторкнутися і що вони можуть показати на виході. У вас все відбувається ось на такому планшеті і ось які допоміжні засоби вам для цього потрібні. І виходять роботи, які ми сьогодні побачимо, так? Ви художниця за фахом, так? Тобто ви насправді вмієте малювати і звичайним способом. Так, якщо ви не проти, я буду розмовляти російською мовою. Так, будь ласка. Я рисую з допомогою графічного планшета і класичними матеріалами. У мене, можна сказати, що художнє образування, у мене середнє художнє образування. В більшості випадків я самоучка. Тобто, в частності, якщо касається це цифрового мистецтва, то здесь я повністю самоучка. Угу. А справді, в кого ж вчитися, якщо немає зараз університетів, де могли би навчити такому мистецтву? Тобто поки що на сьогоднішній день це лише крок, який буде попереду, і люди зможуть навчитися і передавати свої вміння. Можливо, ви когось будете вчити в майбутньому, так? Для того, щоб все це освоїти, скільки вам знадобилося часу? Кажуть, взагалі це така серйозна, кропітка робота, і дуже довго треба вчитись. Правда чи ні? Да, этому нужно долго учиться, в частности, не именно цифрового искусства, а в самому рисовании. Для того, чтобы, например, нарисовать человека, нужно знать основы анатомии. Для того, чтобы сделать его более объемным, нужно понимать свет и тень. И это даже не относится к цифровому искусству, а к рисованию в общем. То есть этому больше научит художественная школа или какое-нибудь высшее образование, которое идет с художественного фона. Я це знаю, звичайно, це всі знають. Так? Про це не треба ще раз говорити, так? Це і так зрозуміло. Але тут, коли ви переходите вже на цифрову графіку, на мистецтво, ви бачите, що звичайні закони, які працюють на папері, вони там взагалі не ті. Тобто ви хочете, наприклад, взяти там жовтий, наприклад, змішати з оранжевим, ви уявляєте, що це повинен бути, наприклад, такий колір, так, між жовтим там і оранжевим, щось середнє, так, чи там, не знаю, змішуєте кольори класичним способом, то тут такого вам не видасть комп'ютер. Вам треба знати точно, який з яким колір змішується і що буде після того, так? Чи як ви працюєте за допомогою цифри? Ну, смотрите, для начала очень главное – это иметь материал, с которого вы будете рисовать. То есть это будет фотография, например, то саму фотографию уже можно использовать как палитру. То есть в фотошопе есть такая функция, как пипетка, оно берет образец цвета, и вы уже можете с ним работать. А наживо, якщо ви поставите натюрморт и захочете передати ті кольори? На глаз подбирается цвет на глаз. Но вы можете, например, оставить себе маленький такой кусочек, где будете смешивать цвета. То есть вы сначала накладываете один цвет и накладываете второй цвет, и уже появляется как бы оттенок між двох цвітів, які ви вже можете використовувати в своїй роботі. Угу. Тобто ви все одно шукаєте отам ті можливості, які можуть передаватися, да, так? Да. А ось звичний спосіб переносу, там, змішування кольорів, він же не працює, так? В звичайній техніці, чи ні? Ну, от, наприклад, там, щоб отримати фіолетовий, то в який ви змішуєте? Чи ви просто берете фіолетовий і все? В принципе, да, просто, например, цифровое искусство хорошо тем, что там богатая палитра, то есть и не нужно даже, можно так сказать, смешивать. То есть там показано как градиент между белым и черным и основной цвет. И уже на самой палитре идет смешивание цвета. Угу. И за счет этого как бы уже богатая палитра, которую можно спокойно работать. Так, мы зараз побачимо, як ви працюєте, Ганно. Я знаю, що в художника є час для того, щоб все це зображувати. Отут ми трошки прискорили, тому що насправді така робота навіть в прискореному варіанті може
тривати і годину, і дві, і три, а так ви сидите, мабуть, там, не знаю, днями, так, тижнями. Эта работа была создана где-то в течение двух дней. То есть двух дней – это именно часов, наверное, от 12 и выше, вот если полностью брать. Да. А в ускоренном варианте, конечно, оно… Звичайно, занімає 20 минут. Бачимо так, як ви працюєте. Тобто ви відпрацьовуєте об'єм, у вас є фон, ви працюєте з кожною пелюсточкою. Зараз ми бачимо, як з'являються напівтони, відтінки, що треба додати, що прибрати. Ну, взагалі, як мені здається, що так складна робота, непроста, щоб навчитись. Вам потрібно так само працювати, як з пензликом, чи ні? Да, да. А як ви думаєте, чому не всі художники переходять на ось таку цифрову модель їхньої творчості? Ну, большинство художников, которые работают с классическими материалами, почему-то они не воспринимают цифровое искусство как искусство. А чему? Как вы думаете? Вот, к сожалению, для меня этот вопрос остался загадкой. Угу. Але все же доводиться показывать вам свои работы на загальный осуд и показывать так, чтобы люди могли оценить и вашу работу, и подивитися, що, які є ще перспективи для того, щоб розвиватися, щоб можна було виконати якісь, не знаю, там дуже, дуже класні роботи. А все одно це мистецтво, це все створено за допомогою, можливо, не пензлика, так, але умовного пензлика, так, все одно, це, все одно він є. Для того, щоб оживити, наприклад, малюнок, ви не пробували, можна його зробити не лише плоским, так, а можливо, щоб він рухався. Чи є у вас такі задуми? Да, в будущем я планирую изучать Adobe After Effects и 3D Max для того, чтобы больше развиваться в творчестве. Например, 3D Max, он дает больше возможностей, там создается как прилепки, ну, как скульптор, создается ну, болванка, и уже в последующем она разукрашивается, и получается, например, персонаж или какой-нибудь объект. Это может быть машина, вообще абсолютно любой объект, который мы можем себе представить. Звичайно, так, треба ще його оживити, дати йому характер, і це дуже складно, до речі, не просто так, а це працює люди цілими командами, коли з'являються частинки, і кожен відпрацьовує свою, і той головний персонаж, над яким ви працюєте, він починає вже щось робити, так, і ми бачимо там героїв мультфільмів, наприклад, там, ну і так далі, так, багато чого, те, що з'являється зараз в сучасному світі, і те, що було колись, так, але колись художники працювали просто малюнками окремими і з'єднували це вже іншими способами. Mm-hmm. Так. Для вас це новий етап у вашому житті? Да, це новий етап. Це було таке спонтанне рішення. Уже давно були такі мысли снова рисовать. У меня, ну, после художественной школы я прерывалась, не рисовала одно время, потом опять начинала. И наверное, я посмотрела какого-то блогера, который вот как раз вел обзор про графический планшет, и мне стало очень интересно, я захотела попробовать. И вот так спонтанно купили, спонтанно попробовали, и я поняла, что вот это действительно мое, я чувствую себя здесь как рыба в воде, я чувствую себя комфортно, я могу воплотить задуманное и наслаждаться своей работой. Ну, теперь что, с планшетом скрізь? Ну, да, ходити да. З ним. Ось ми бачимо такі ваші вже зараз роботи, які ви зробили. Ну, розкажіть трошки про них, наскільки вам було цікаво і що вас в майбутньому може зацікавити. Ми бачимо такі соковиті кольори, мабуть, вживу так не зробиш. Як ви думаєте? Смотря какими материалами, я думаю, что маслом можно сделать такой яркий цвет, акварелью, я думаю, навряд ли, гуашью можно сделать вполне. Это, кстати, моя самая первая работа на графическом планшете, то есть вообще самая-самая первая, я над ней работала практически неделю. Это мой первый заказ в Инстаграм, то есть девушка заказала себе аватарку на рабочую страничку, вообще было очень приятно работать. Эта девушка моя вообще главная муза, я ее часто рисую, мне она очень нравится.
А як ви дивитесь на персонажів? Ви просто обираєте, хто вам подобається, і потім можете зробити з нього такий мультяшного героя, так? Так. Это, кстати, мой котик личный. Угу. Да. Котик, який гарний. Да, это мой котик. Ну, смотрите, ту девушку, которую я рисовала, это моя лучшая подруга. Я как бы нею восхищаюсь. И мне захотелось вот нарисовать ее портрет для того, чтобы, ну, и людям показать мое творчество. И, возможно, ну, щоб їй теж да, возможно, чтобы так? ей было ага. приятно. Угу. Вообще в каждое свое изображение я вкладываю как бы душу и эмоции. Вот здесь вот очень ярко предоставлена эмоция, которую вот я хотела передать. То есть мое внутреннее такое вот переживание, возможно. А ось такі сюжети, вони беруться, ну от я бачу, з життя, так? Там десь подруга, десь вас щось, можливо, бентежить і вам хочеться передати таку да. емоцію, а десь просто котик ваш улюблений, ну як же його не намалювати? Да, это моё личное, вот это то, что я придумала, то есть моя личная иллюстрация. А вот все идеи, они появляются как-то вот спонтанно, в частности, чаще ночью, например, лежите, думаете, о, появилась ідея, хочеться швидко її реалізувати, і починається робота. Ну ви як художник, так, який хапає олівець і починає малювати, щоб не втекла муза, так у вас планшет є, ви одразу там. Да, можна, ну, наприклад, як я іноді делаю, я делаю спочатку зарисовки на бумагі, для того, щоб от эту вот ідею, вона, ну, ідею вдохновення, її нарисувати і тоді вже воплотити. Угу. Ну, це ж бачимо ми зараз таку роботу, з'являється вона, бачимо, як поетапно, тобто ідея ось да. вона і пішло вже там, бачимо останній варіант, коли вже робота зроблена. Так, да, готовий варіант. Угу. З нею треба працювати, а якщо вам щось не подобається, дуже легше виправити. Чи, да, чи не намного, так? Чесно, намного. От чим мені подобається робота з фотошопом, тим, що очень много возможностей он дает. Например, вот сама иллюстрация, как по себе идет, она как аппликация. Она состоит из нескольких частей, которые я могу двигать, делать больше, менять им цвет. И при этом целостность композиции, она остается нетронутой. И тогда уже, когда работа готова, и то есть эти все аппликации склеиваются в одно изображение, и получается уже готовая работа. Угу. Це добре, що тут нічого не треба змінювати на самій роботі, так? Да. А можливо, той варіант був кращим, ніж ви виправили. І тоді шкода. А у вас тут є варіант, можливо, і останній вам менше сподобається, ви раз і замінили, можете зробити іще там декілька, да, так? Угу. Да, тим більше, от, наприклад, ізначально у мене було от в голові одне представлення. Тобто одні цвета, форма, но уже по ходу работы я смотрю, что, ну, не подходит этот цвет. То есть я могу с легкостью его заменить, сделать ярче или наоборот приглушить. И картина будет смотреться более естественно, например, или более объемно. Угу. А у вас такий ось метод малювання лише ваш, чи це такий класичний метод, яким користуються усі художники, які займаються цифровою графікою чи цифровим мистецтвом взагалі? Ну, можно так сказать, это, наверное, более авторская, так как я, ну, больше самоучка. Я рисую так, как мне удобнее. То есть я изначально делаю набросок, это, ну, скетч, потом расставляю цвета для того, чтобы понимать, где какой цвет будет лежать, свет, тень. А уже в последующем создаю объем, ну, і вже смотрю в цілісності по композиції, як вона буде смотреться. А чи відомо вам, як працюють в такій самій техніці люди з інших країн? К сожалению, этим вопросом я не задавалась, ну, я не искала такую информацию, как они работают. Я, ну, иногда смотрю вот ускоренное видео, как вот создаются работы других зарубежных художников, для того, чтобы, возможно, взять какие-то их методики, их,
ну, модель, или как это правильно сказать. Ну, що для себе вже взяли, так? Ну, да. З того, що бачите, так? А як ті художники, чи можуть вони показати потім свої роботи? Чи може бути, наприклад, десь платформа, площадка для того, щоб викладати роботи і, можливо, там, брати участь у конкурсах? Чи вони якось продаються? Чи можна, наприклад, побачити інші роботи і так само з'ясувати ваша, на якому там місці знаходиться? Ну, ви имеете в виду, чтобы как реализовать свои работы? И реализовать, ну, в плане, звичайно, и реализовать. И, можливо, є конкурси, чи фестивалі, чи щось іще. Чи зараз невідомо поки що, що є? Ну, я, чесно говорю, я пока вот именно то, как себя, ну, там, проявить на зарубежной платформе, я ще пока не знаю. Но способи, например, реализации там в денежном плане, это может быть иллюстрации для книг, отрисовка. А, є, ну, конечно, так. Да, есть иллюстрации для книг. Есть создание брендбука, например. То есть компания заказывает какой-то свой стиль для флаеров, там, для визиток или для какой-нибудь рекламы своей большого бигборда. И потом... Ну, це ж ви все продумуєте, так? Головне, там ідея, мабуть. От да. Ми зараз бачимо вашу лілію, шикарну просто, настільки гарна, яскрава така, і вона відпрацьована. Ми бачимо, що з'являються, наприклад, жовті отакі пелюсточки, потім тінь світла, ви забираєте жовте, додаєте білого, і там цей весь процес просто безкінечний. Так відпрацьовуються усі пелюсточки, так? І ще й листя потім. І да. Бачимо, що з'являється серединка. Ну, майже як на звичайній роботі все. От тут от якраз я окремо працювала з серединкою, і при цьому мені затрагувала великі листочки. То есть я могу с ними работать, и краска не попадает на основную композицию, и я могу их убирать, поворачивать, как мне удобно. И это, конечно, облегчает для создания уже целостной картины. А потом вы вставляете все это, так, з'єднуєте усі елементи, усі частинки, и выходит уже цілісна робота. Я дивлю, що у вас часто такий чорний фон на чорному тлі вам більше подобається? Працювати. Я б не сказала, чорний фон більше, скоріше, використовується для акцентування якогось об'єкта на картині. Тобто так нету відвлечення, наприклад, на розглядування фона. Так ви одразу обращаєте увагу на об'єкт і вже розумієте, хто тут головний. Так, ось такий гарний він вийшов, така гарна квітка. Чи завжди ви задоволені своєю роботою? Ні, не завжди. А що вам хочеться додавати? Ну, хочется больше работать, больше опыта иметь для того, чтобы реализовать свои идеи. И, честно, самокритика есть у каждого художника. Всегда нам кажется, что мы где-то там недоработали, что мы могли бы сделать лучше. И, ну, здравая критика, конечно, это хорошо. И нужно понимать, что в работе иногда стоит остановиться, потому что можна ісправляти до тих пор, поки вже розумієш, що твоя робота ізначально взагалі нічого не залишилось. Ну так, звичайно, вона потрібна вам, потрібна, щоб ви нею милувалися і зупинитись. Це проблема не лише цифрових художників, це проблема усіх, мабуть, людей, які зайняті. Ось, вони проникають повністю в цей процес, і працюють, і їм здається, що можна було ще. Але вони залишаються, мабуть, на якомусь етапі зупиняються і все. І потім можна повернутися. Через декілька років є такі варіанти, коли люди через декілька років повертаються. Але, можливо, то вже буде інша робота. І хочеться, щоб одразу все виходило так, як вам подобалося б. Тож, Ганно, хочеться вам побажати усього найкращого. Спасибо, здійснення більше творчих задумів, отих ідей, про які ви вже говорили. У вас їх багато. Там ви казали, що вже намальовків багато. Ну, нехай вони всі справджуються. Малюйте у своє задоволення. Приносите нам, будемо дивитися. І я так сподіваюся, що ці роботи будуть реалізовані, і ті задуми, про які ви теж думали. І, звичайно ж, хочеться, щоб всі творчі обов'язково здійснилися. Зустрінемося з вами вже завтра о 13:30. Не перемикайтесь, дивіться телеканал «Відкритий». До побачення.